Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ви полюбляєте солоденьке родом із дитинства, тоді цей рецепт для вас. Сьогодні готуємо дуже смачні та солоденькі цукерки, які колись називалися іриска або ж золотий ключик. Покажу вам дві різні текстури. Одна буде крихка, ця що світліша, смак подібний трішечки ще до корівки. Інша ж, навпаки, схожа на жувачку. Вона тягуча і трішечки пристає до зубів. Мені цей варіант подобається найбільше. Готуйте і вибирайте для себе найкращий. Отож, розпочинаємо. Для приготування краще брати каструльку з товстим дном. До сметани всипаємо цукор і перемішуємо до однорідності. Залишаємо на 5-7 хвилин, щоб цукор трішечки розчинився. Далі ставимо каструльку на середній вогонь і варимо орієнтовно до 1 години. Час від часу помішуйте. Під час варіння я вам буду все показувати і розказувати. Ось так виглядає маса через 40 хвилин. Вогонь роблю тепер нижче середнього і вже помішую частіше. Як бачите, вже в нас трішечки помінявся колір. До каструльки нічого не пристає. З кожним помішуванням колір міняється і стає все темнішим. Бачите? Головне ретельно перемішувати. Вже наша маса схожа на іриску. Коли лопатка охолоне трішечки, на ній вже така тягуча цукерочка. Вже хочеться скуштувати. Мої рідні не знали, що я знімаю для вас відео і вже почали смакувати ці іриски. Тому зараз покажу вам, які вони виходять. Розрізаємо будь-якими зручними для вас шматочками. Зараз я вам ще розкажу про другий варіант їхнього приготування. Адже, якщо ви пам'ятаєте, іриски бували двох видів. Такі, що до зубів пристають, наче жувачка, або ж такі, що трішечки кришаться. Зараз я вам покажу один і інший варіант. Ось цей, що я для вас зняла, для мене найкращий, тому що я такі дуже полюбляю, коли вони тягучі. Ось. Такі, що можна пожувати і насолодитися їхнім смаком. Дуже смачні. І показую ось другий варіант. Я його теж готую, тому що не всі можуть пожувати ось такі. Ось цей варіант я додаю на 50 грамів менше цукру і варю його до ось такого світлішого кольору. Тоді вони будуть ось такими крихкими. Ось, бачите? Трішки навіть схожі на корівку. Тому вибирайте варіант для себе, який вам буде найкращий. Дякую всім за перегляд, готуйте, смакуйте і до нових зустрічей на моєму каналі.